Тричі на день санітарки та буфетниці з відерцями та вузликами в руках курсують поміж відділеннями та харчоблоком. Це вже звична картина. Хоча останнім часом кількість стаціонарних ліжок у лікарні значно скоротилася. Ризик перечепитися за щось чи, не дай Боже, когось дуже великий. До того ж, майже завжди у цих ємностях усе гаряче. Це тяжка робота. У нас навіть є інструктаж, по якому ми повинні підіймати не більше 7 кілограмів. Продовжується це вже більше 3 років. Саме тоді старенький півстолітній ліфт вийшов з ладу, через що загинула одна зі співробітниць. Налагодити роботи підйомника спробував новий керівник закладу. Проте експерти винесли невтішний вердикт – ремонту ліфт не підлягає. Результат експертизи був отриманий нами, в принципі, недавно. Результатом якого являлось те, що міняти його – тільки міняти. Ремонт він не підлежить, причому потрібно міняти и кабину, и тросы, и, так сказать, аппарат, то есть то, что... То есть всю систему менять надо. Новий підйомник коштує близько 180 тисяч гривень. Сума, враховуючи досить мізерне фінансування, для районної лікарні просто фантастична. І без спонсорської допомоги встановити його не вдасться. Ми думали, як будемо рішати проблему? Ну, звісно, будемо. Опять же, я повторюю, у больниці грошей таких нету і ніколи не було. Обратимся опять к нашему руководству города, к нашим инвесторам, которые нас не забывают. Сподівається на таку допомогу і Світлана Васильівна. Каже, роботу свою вона дуже любить, тому хочеться, щоб і умови покращувалися.